На сьогоднішній день на Доволановському спуску я колись давав інтерв'ю, говорив, що передбачено виконати роботи по заміні всіх мереж, які знаходяться під проїжджою частиною цього відрізку. На сьогодні ми переклали і поклали новий водопостачання з облаштуванням колодязів, з облаштуванням приямків, зони підтримання в технічному стані. Більше 15 нових колодців збудовано по водогону на цьому відрізку, 11 відремонтовано. Також там у нас проходить два напорних каналізаційних колектора, які зараз виконуються і завершаються роботи по їх відновленню, реанімації по новому методу, який я колись розказував і повторюся, що це методом внутрішнього ще одної оболочки заливки з спеціальним розтвором. Один колектор у нас 1300 діаметром, один 1500. Залишилося нам десь метрів 150-200, і в нас буде повністю завершений ремонт колектора. І в слідуючій неділі, кінці цієї, тобі ж там після 15-20 числа, ми будемо приступати до перекладки газових мереж, які там також пролягають, які в незадовільному стані. Будемо виконувати ці роботи. І потім уже по мірі того, як всі мережі будуть перекладені і так далі, будемо переступати частково вже по відновленню покриття, по відновленню і самого тротуарних частин, і закладки мереж освітлення, і так далі, і так далі, пов'язаних з цим. Ну, газові мережі, за які я говорив, ми плануємо до кінця року виконати. Відновлення напорного колектора на протязі місяця виконати. І приступити, як погодні умови будуть, вже подальшого відновлення самої дороги, тротуарної частини і так далі, до кінця року приступити. Як буде нам у нас давати погодні умови, так будемо виконувати. Але підрядна будівельна організація, яка там працює, вона використовує ці погодні умови і виконує роботи з опередженням графіка.